Слава Богу, дорога церква, такий прекрасний вечір сьогодні ми маємо. Бог так, ви знаєте, обільно нас посіщає своїм словом. Знаєте, такі благословенні псалми, які ми чуємо, знаєте, це цілі проповіді. І каже, о, я щасливий, мить незбагненна. Духа Святого Бог дав нам, знаєте. А знаєте, коли, на ком був свій час, в старі часи Дух Святий? Я думаю, ви знаєте це все. На царях були, на пророках був Дух Святий, на священниках, да? І Бог дав нам простим таким. Знайшов нас, умив своєю дорогоцінною кров'ю і дав Святого Духа. Залог дав. Це говорить про те, що Він прийде за нами. Алілуя, слава Богу. Слава Богу. І ми є дійсно благословені Богу. Алілуя, слава Богу. Ви знаєте, дійсно, нам є чим хвалитися сьогодні. Нам є чим дійсно радіти. Про що радіти? Що ми є спасені, ми є діти Божі. І ми знаємо, що коли наше життя закінчиться, ми знаємо, що нас чекає. І це від цього у нас щастя, ви знаєте, що я знаю своє майбутнє. І моє майбутнє в ньому, в Ісусі. Але ми на дорозі ще. І як співали в цій пісні, і Дух Святий дає нам перемогу через такі непрості дороги веде нас. І через... Але Він дає нам перемогу у Христі Ісусі. Каже, благодарення Богу, який дає нам завжди торжествувати у Христі Ісусі, слава Богу. Завжди. При любих обставинах ми сьогодні чули про цих мужів віри, які дійсно проявляли вірність Богові. І вони виявляли велику славу Богу через свою віру. В цих труднощах вони дійсно покладали своє уповання на Господа. Я хотів би декілька місць залишити нам. Це записано в слові книги «Притч», 3 розділ, всім нам відоме місце, де Соломон говорить такі прекрасні слова, які сьогодні нам так важливо розуміти, як ми чули, що ми розуміли і знали Господа. І він говорить такі слова. Це говорить цар Соломон, який, як ми часто говоримо, мав великі можливості, мав все. Все мав. Але дивіться, що він говорить. 3 розділ, 5 вірш. «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не полагайся на разум твой». Каже, «Надійся на Господа всім серцем твоїм». Тобто він говорить про те, що в житті нашому, як ми вже чули, будуть різні моменти, різні обставини будуть, труднощі, переживання. І він говорить, щоб ти поклав свою надію, щоб твоє серце, воно було вполне предане Господу. Каже, надійся на Господа всім своїм серцем і не полагайся на разум твой. Во всіх путях твоїх познавай Його. Во всіх твоїх путях познавай Його. І Он направить стези твої. Ще одне місце, Слово Боже, це Псалом 124. Це вже Давид говорить, батько цього чоловіка, Соломона. І що Давид говорить? Як він уподоблює така метафора, така, каже, надіюся, це перший вірш, 124-й псалом, надіюся на Господа, як гора Сіон, не подвигнеться, прибуває вовек. Він говорить про людину, яка полагається на Бога. Яка, знаєте, щоб полагатися на Бога, як ми чули, ти повинен його знати, його.
Ти не можеш полагатися на того, кого ти не знаєш. Пам'ятаєте, я сказав Даніїл, але люди, які знають Бога свого, вони і в трудних обставинах будуть, вони усиляться, каже. Вони усиляться і будуть діяти. І тому він каже, надіючися на Господа, як гора Сіон. І вже було дуже багато говориться, практично кожну проповідь говориться, що ми живемо не в простий час. Ми живемо в останній час. І як ніколи треба дійсно, щоб наше серце було відкрите для Бога. Щоб дійсно ця влага Божа, вона була на твоєму житті. Щоб дійсно ти розумів Бога і знав Бога. І далі дивіться, що він говорить. Каже, така людина не подвігнеться, прибувати вовек. Далі каже, гори – окрест Єрусалима, а Господь – окрест народа своєго. Слава Богу. Це говорить про те, що Бог не залишає свій народ. Це говорить про те, що Бог, він стоїть горою. Знаєте, як батьки стоять горою за своїх дітей. Бог набагато більше. І тому він сьогодні закликає нас, щоб ми поклали свою надію на Господа. Щоб ми дійсно розуміли Бога. А він є той Бог, який дійсно да і амінь. Він сказав, я є Альфа, і я є Омега. Це говорить про надійність. Це говорить про те, що Бог вірний. Він незмінний. І мені подобається в 101-му псалмі, з 26-го вірша такі слова. «Вначалі ти основав землю і небеса, діло твоїх рук. Вони погибнуть, а ти прибуваєш, а ти прибудеш, і всі вони, як ризи, обветшають, і як одежду ти переміниш їх, і зміниться. Но ти, це говориться про Бога, но ти тот же, і літа твої не кончаться, слава Богу». Каже, все поміняється. Каже, те, що ми бачимо, воно має таку властивість мінятися. Каже, але ти тот же. Ти не міняєшся, Бог. Бог наш, він дійсно, як ми прочитали, він є вірний, він є незмінний своєї любові. Він дійсно любить кожного з нас. Каже, як гори, як окрест Єрусалима, так Бог, він навколо свого народу. Слава Богу. І тому, каже, Бог наш, він незмінний. Він не міняється. І тому, знаєте, Давид і Соломон, він говорить нам, надійся на Бога всім своїм серцем. Можливо, ти і я чогось не розуміємо. Те, що відбувається, те, що в твоєму житті на сьогоднішній день є. Але тримайся Господа. Довіряй Богу своє життя. І він, каже, виведе, каже, тебе з твоїх обставин, з твоїх трудних моментів твого життя. Довіряйся йому. Надійся всім своїм серцем. І дивіться, що він каже, і не полагайся. Хоч Соломон, ми говоримо, що він був самая мудріша людина. Але є моменти в житті, коли ти дійсно, да, Бог дав нам розум, що ми роздумували, що ми щось планували тому подібне. Але каже, надійся на Господа всім своїм серцем. Є те, що більше, ніж твій розум. І тому апостол Павло каже, він говорить такі слова, це послання апостола Павла до римлян, всі нам відоме місце. С 31 верша. Что же сказать на это? Если Бог за нас, то кто против нас? Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и всего? Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божьей? Скорбь или теснота,
или гонение, или голод, или нагота, или опасность. Він перечисляє різні випробування в нашому житті, різні труднощі в нашому житті. І ви знаєте, апостол Павло каже, коли ми читаємо його кінцеве його післання там, до Тимофія, і він говорить, я впевнений, він говорить, я знаю, в кого я повірив. Я знаю, кому я вірив в своє життя. І ми, коли читаємо його післання, коли ми читаємо його дії, які Бог через нього звершав, і він це каже в цьому післанні до Римлян, він каже, ну все це, каже, преодолюваємо силою того, хто нас полюбив. Ми співали, о, я щасливий, що він любить, він дійсно свою любов до нас виявив. І тому Бог дійсно хоче, щоб ми трималися і розуміли його, що ми всім своїм серцем покладали свою віру, своє уповання на Господа. А Бог, він говорить, що він є той самий, каже. Все міняється, а ти той самий. Це говорить про те, що він сказав, воно точно так же не міняється, як Бог не міняється. Я, каже, те, що я говорю, каже, і воно збудеться. І тому, каже, надійся серцем своїм на те, що Бог говорить. Надійся на його слово. Надійся на ці Божі обітниці, які ми маємо сьогодні. Нехай це слово буде дійсно в нашому серці. Нехай це слово живе в мені і в тобі. І каже, я уверен, дивіться, які слова, знаєте, як хто вбиває гвозді. Я, каже, уверен. Тобто він не каже, ну може, ви знаєте, я так думаю, я так предполагаю. Він каже, я уверен. Каже, що ні смерть, ні жизнь, ні ангели, ні начало, ні сили, ні настояще, ні будущее, ні висота, ні глибина, ні другая якась тварь не може отлучити нас от любви Божьей во Христе Иисусе, Господи нашим. Слава Богу. Він говорить, що нічого не може нас відлучити. Ми сьогодні чули про цих людей, молодих хлопців, яких ні випробування вогнем не змогло похитати їхню віру. Тому що вони всім своїм серцем, вони знали того Бога, в якого вони віряли. І вони, знаєте, визнавали цього Бога. Вони цим Богом, знаєте, царю говорили. Вони хвалилися цим Богом. І це дійсно важливо, щоб ми дійсно сьогодні могли говорити про нашого Господа. Щоб ми могли дійсно хвалитися нашим Господом. Тому що Бог хоче, щоб ми дійсно про нього сьогодні звіщали, про його милість, про його доброту. Післання апостола Павла до Тимофія говорить про нашого Господа. Це друге післання. Другий розділ. З 11 вірша. Апостол Павло пише такі слова до цього юного свого сотрудника, сподвіжника, дає йому настанови, знаходячись в темниці. І ви знаєте, як Ісус був з учням, з учнями їм було добре. Ісус, коли сказав, що він піде, їхнє серце засумувало. Але він сказав, щоб вони не журилися, щоб він дасть їм дасть утішителя. І апостол Павло говорить цьому Тимофію, каже, вірне слово. Тобто він якби настановляє цього служителя Божого. Каже, якщо ми з ним умерли, то з ним і оживемо. Якщо терпим, то з ним і царствовать будем. Якщо отречемся, і он отречется от нас. Якщо ми не верны, он пребывает верен, ибо себя отречься не может. Бог является верным. Як ми читали вже в Слові Божому, що Бог, він перебуває, в ньому да і в ньому амінь. І апостол Іван в своїм посланні до відкритті, це перший розділ, 8 вірш, говорить такі слова. Я альфа і омега,
начало и конец, говорит Господь, который есть и был и идет Вседержитель. Він говорить такі слова: я есть альфа и я есть омега. Я є початок, я є кінець. Тобто в мені є все, каже, начало і кінець. Він почав, каже, і він закінчить свою справу. І тому надійся на Господа, каже, всім своїм серцем, дорогі друже, дорога брат і сестра. Нехай дійсно в моєму і твоєму серці буде це надія на Господа. І коли ми дійсно полагаємо всім своїм серцем на Господа, на Його Слово, на те, що Бог сказав, не на те, що люди говорять, але на те, що Бог говорить. Нехай твоє серце, воно утверджується в цьому Божому Слові. Тому що все пройде, але Слово Боже, воно буде вічно. І він каже, далі каже, що він подібна така людина. Надіюся на Господа. Каже, я в горах Сіон. І тому апостол Павло каже, я уверен, що ніщо не може нас похитнути. Коли ми своє серце утверджаємо в ньому, коли ми дійсно полагаємося на Господа, довіряємо йому свою долю, своє життя. Коли ми дійсно уповаємо на Господа, на ту Божу благодать, яку Бог подає нам. Знаєте, Божі благодаті, її достатньо для кожного з нас, для кожної справи, для кожної дії. Нехай Бог нам допоможе дійсно своє серце утверждати в ньому, укріплятися в благодаті Христом Ісусом. Тому що дійсно є різні періоди в нашому житті. І ми чули вже сьогодні і про пустиню, і про другі моменти в житті. І Слово Боже каже, щоб ми все преодолівши, ми устояли. І тому нехай Бог поможе нам, дорогі друзі, уповати на Господа, своє серце утверждати в ньому. Тоді дійсно ми будемо бачити, як Господь буде проявляти свою силу і свою благодать. Ми будемо молитися зараз про це, щоб Бог зміцнив кожного з нас, щоб наша надія, вона не захиталася, щоб ми, написано, що твердого духом ти храниш в совершенному мірі. Тому що він на Господа уповає. Нехай Бог благословить нас всіх. Давайте ми встанемо для молитви. Вічний Боже наш.